Є контакт. Є контакт, друзяки, привіт. Зразу напишу тему сьогоднішню. Відповіді на запитання. Відповіді на запитання. Та відповіді загальні. Привіт, чемпіони. Здоров, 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 здоров. Хто зараз приходить, поставте плюсик, якщо ми не чути. Добре. Якщо не чути, тоді мінус. Закріпити коментар. Мало би бути. Мало би бути. Як ви не чути, чемпіони? Привіт. Привіт, з вами Натарашко. Вибачайте, після душу. В принципі, голова вся мокра, тому їм волосся може трішки міняти свою комбінацію, але ви не звертайте уваги, тому що сьогодні ми не про це. Ми сьогодні будемо говорити про те, як вам пришвидшити свій прогрес. Як зробити так, щоб ваші дії відповідали максимально чіткому результату, окей? Я ще вип'ю кави, тому що після душу якось так, ніби збодрився, але ще немає повноцінної якоїсь енергії, знаєте, фідбек такий не дуже. Тому зроблю, як завжди, вип'ю на вечір каву, оскільки це не дуже добре. Найкраще, до речі, каву споживати для мене – це перед тренуваннями або в час пікової якоїсь активності. Тоді збільшується, автоматично збільшується наш тиск, тобто ми отримуємо більше кисню, якби забезпечення на міні-стрес. Тому каву можна вживати, але не переборщувати, звісно, щоб не відкинули коньки на тренування, особливо тих, в кого завищений холестерин або десь є підозра на тромби. Окей, я зібрав сьогодні багато запитань, вибачте, знову ж таки, на всі відповісти я не зможу, тому що їх дуже багато. Я вибрав самі соковиті, які дуже рідко звучали в минулому, і сьогодні буду відповідати на ті запитання, які допоможуть тобі натурально зробити своє тіло. Або обновленим, так, спалити жирок, або набрати м'язових структур таких хороших. Блін, я пропалив диван... Мене об'ють. Ну, молодець, дивись, я тебе вітаю. Добре, що ти признаєш свою помилку. Бо переважно люди говорять, хтось пропалив. А так ти будеш знати, що це ти. Свій рідний ріст в житті, знаєш. Супер, вітаю тебе. І зараз кажу, чувак знущається з мене. Ой. Привіт, чемпіони. Привіт, привіт, привіт. Теми сьогодні будуть гарячі. Говорю так, буде коротко. Максимально конструктивно, буду старатися робити максимально якісно, тому що враховуючи зараз час, так, кожен з нас хоче десь максимально все отримати чітко і конструктивно. Всі ми кудись поспішаємо. Тому перше запитання буде в нас звучати від Кузьменко. Кузьменко, дівчинка ще сьогодні, коли отримала повідомлення, написала ще одне запитання, тому має від неї два запитання. Досить такі поширені, але актуальні і більш-менш нові для нас з вами, для нашої аудиторії. Так дуже хочу похудати. Не можу налагодити, як правильно що їсти. Чудово. Що значить налагодити? Людина вже якось хоче скомбінувати собі харчування. І це є золота граль, яку майже всі люди не можуть налаштувати самостійно. Ти скажеш, блін, ну ні, я такий класний, я можу налаштувати. Я от реально супер прикольний, я ніби все налаштовую, я можу зробити лампочку, я можу там крутити лампочку, можу зремонтувати холодильник, можу поремонтувати, блін, правильну машинку, і можу, значить, налаштувати собі харчування. Без питань. Ти налаштуєш, але якщо ти будеш налаштовувати харчування і слідкувати за аналізами, ти будеш налаштовувати харчування максимально правильно. Я не хочу говорити, що це якесь правило. А що ти маєш бачити? Ти маєш бачити... В першу чергу це холестерин. Тому що більшість людей, які хочуть налаштувати своє харчування, вони є, якби не було, жирними. Вони є в стадії ожиріння. Чоловіки плюс 15% жиру, жінки плюс 25%. В такій стадії велика кількість хвільного холестерину. І ліпідопротеїни – це от холестерин, не просто холостий холестерин здати, а з ліпідопротеїнним профілем. Тоді ти будеш бачити, скільки тебе хорошого і поганого протеїну, холестерину, який виводиться з організму, який там циркулює. Тоді ти будеш бачити, і тоді ти будеш бачити, як твоя програма харчування працює на твій організм. Тому що ти скажеш, я так прикольно харчуюсь, я слідкую за одним блогером, за другим блогером, я дивлюсь на третього блогера, закушую там четвертого блогера, і все, в мене все ідеально, я там їм яйця, я там їм халву, я там їм от просто все-все таке от саме педантичне з біомагазинів. Але коли ця людина здає аналізи, в неї повна срака.
Вибачаюсь за таку термінологію, але це так є. Вона здає аналізи, в неї холестерин вище криші, вона не розуміє того, що все рівно заганяє трішки глюкози, яка, в принципі, впливає на те, що холестерин починає дуже функціонувати не в потрібному напрямку. Багато людей думають, о, холестерин – це жир. Це жир, який сформований з твоєї глюкози, яку ти раніше споживав. І якщо ти в першу чергу не зробиш комбінацію там, але будеш пити чай «Срай похудай», я думаю, тобі цього результату не дасть жодного. Тільки ти будеш бачити вивід води, тому що ти будеш ходити більше у туалет. І будеш хлопати себе в ладоні, бо ти будеш бачити на ваги наступного дня мінус там, кілограм чи два чи три. Але це неадекватно за 2-3 дні мати такий результат. Тому що ти подумай, 1 кілограм жиру буде палити, знаєш скільки? Це 9 тисяч калорій. Це тобі треба зробити 18 бодібілдерських тренувань. 18. В один день. По-перше, твій організм може не просто вибухнути, не зробити цього. І по-друге, зрозумій одну штуку, що організм працює наступним чином. 50%, якщо ти навіть сидиш на дієті, навіть така дуже строга, дуже все прописано від дієтолога, в тебе все так чітко, ти тренуєшся, і ти отримуєш 50% енергії з жиру. 50, не більше. Тобто, ти не можеш отримувати всю енергію з жиру в організмі. Тому що, та, ти скажеш, мозок харчується, не харчується кетотілами, правда, це так. Він харчується чистою глюкозою, саме тому ми маємо якийсь перекус робити глюкозовий, маленький. Але всі інші напрямки мають бути так, тому що жир горить, як то кажуть, коли присутня глюкоза. І багато людей дуже сильно або обмежують себе, або занадто сильно не, так би, знаєш сказати, неряшливо відносяться до глюкози. Ярослав, дивись, якщо ти спалив диван, я думаю, що в тебе стрес, і тобі треба просто зараз піти і щось зробити не то, що ти думаєш, так? Ти зайшов на фітнес-трансляцію і пишеш про диван. Ти, звісно, красавчик, просто подумай, наскільки це адекватно. От подумай, подивись в зеркало, та, і скажи собі, чи ти нормальний, чи ні? Дякую. Якщо буде ще якісь такі запитання, я просто заблокую тебе, вибач. Тому що я можу порекомендувати якусь менку. Ця жіночка, вона написала перше запитання і друге. Перше запитання, воно дуже таке перегукується з другим, тому зразу його вам зачитаю. Як можна убрати зайву вагу, при цьому їсти щось вкусненьке? Я просто копіюю запитання, як ви їх надсилаєте. Вибачте, може бути суржик, може бути все по-різному, окей? Не звертайте на це увагу. Як можна убрати зайву вагу, при цьому їсти щось вкусненьке, щоб не була строга дієта? Дівчинка написала, чи жінка, чи дівчинка, не знаю, по аватарці я не можу оприділити, хто саме, написала дві речі, які дуже взаємопов'язані. Вона хоче схуднути і зробити так, щоб це було максимально комфортно. Багато людей, багато дієтологів, багато фітнес-тренерів, вони будуть вам говорити, що нереально. Ви будете себе обмежувати, ви маєте мати голод, тому що голод є показником схуднення, але це неадекватність. Тому що це можна було сказати в 2004-2005 році, там де навіть в 2002 це можна було сказати, що голод може бути показником. Тому що ці дані, які проводились тоді в застарілих лабораторіях, застарілою технікою, в принципі, виводили нам такі показники. І тоді, коли ти відчуваєш голод, ти якби на силі волі, ти ж мужик, навіть якщо ти жінка, та? Ти мужик, ти тримаєшся на силі волі, ти не з'їш навіть лишнього там яблучка, тому що голод спалює твій жир. Але це не так. Голод запускає зовсім інші процеси. Привіт, чемпіони. Голод запускає ті процеси, про які ми з вами навіть не можемо собі уявити. Голод – це стрес. А що таке стрес? Стрес – це тоді, коли твій організм отримує певний гормон. Гормон стресу. Основний гормон стресу, в принципі, який виділяється, як то кажуть, розрулює все, так, своєрідна мафія в організмі. Своєрідна така мафія в організмі, так? Кортизол, він приходить і каже, так, всі розійшлись, я тут все вирішую, так? Ні один гормон не може в цей момент функціонувати, тому що коли в тебе стрес, починається кортизол. Кортизол запускає що? В більшості випадків допомагає глюконеогенезу. Глюконеогенез, ти скажеш, блін, таке класне слово, але що це таке? Глюконеогенез, будь ласка, на здоров'я завжди радий. Глюконеогенез – це така штука, яка починає твій білок в організмі. Спочатку в тебе є амінокислотний пул, в тебе в крові є амінокислоти. Тобто це такі протеїни, тільки розбиті на маленькі гранички. Тобто протеїн, наприклад, це саме яйце, тільки поділене на мікро-мікро-мікрочастинки. Це амінокислоти. Цей амінокислотний пул, він в тебе що?
ну, має певний запас. Далі він використовується. Тоді твій організм починає далі, ну, далі працює цей от процес глюконеогенез. Тобто паляться твої білки, але в крові вже немає пулу амінокислотного. Немає. Тоді що? Тоді організм починає брати твої м'язи. Ти скажеш, блін, я знаю хитрий план. Я можу зробити так, що в мене всі м'язи будуть працювати, і організм не буде мати з чого брати. Він тоді точно буде брати жиру. Ні, дослідження проводять, ще раз наголошую, 50% спалюється жиру в день, 50% спалюється твого, як то кажуть, загального об'єму, там, чи глюкоза в тебе буде, чи фруктоза в тебе буде, чи буде, наприклад, той самий білок, трансформований в глюкозу. Розумієш? Тобто, залежно що. І 50% ти будеш спалювати в будь-якому випадку лише жиру. Друге, все буде спалюватися, якщо ти не розрахуєш нормально собі пропорційність глюкози, ти будеш спалювати свої тканини м'язеві. Особливо, коли ти голодний, так, подивись на людей, які пішли на голодування. Всі кажуть, блін, я змогла витримати 30 днів голодування, 40 днів. Дивишся на них, в них може навіть залишитись відсоток жиру, ну, він зменшиться, але буде відсоток жиру приблизно однаковий, як на старті, трішки буде менший. Але м'язева маса, вода з організму, вона так буде вилітати. Тобто м'язева маса, наприклад, в нього була при вазі 80 кілограм, наприклад, 65, ну це треба бути качком, так? І він пішов на дієту. Він от худне. І він, значить, починає палити свої м'язи. Він на факті от отримує там 2% жиру спалених, а все інше, наприклад, там залишається 45 кілограм м'яса. Тобто 20 кілограм пішло м'язової маси. Він такий потім говорить, блін, а чого так? Я ж голодав, я ж хотів цей жир спалити, я от хотів оздоровити організм, вивезти шлаки. Хоча які шлаки він хотів вивезти? Можливо, він свої нирки хотів вивезти або жовчний міхур, так? Тому що це все якось працює, тому що ти не постачаєш їжу в організм, а організм має певні цикли. Що за цикли? Кожен з нас знає, що є от годинник, так? От коли ти приходиш на, кожен з нас ходить в школу, так, є дзвоник, ми виходимо, їмо, заходимо. Так само в організмі є певний біологічний годинник, де циклюють гормони. Наприклад, 10% гормону інсуліну майже кожних 3 години виділяється просто в холосту. Це так, знаєш, як от охороняється якийсь пост і локально знаходиться там військова база, і на тій військовій базі є охоронці. Вони перше знаходяться локально в певному приміщенні, сидять, дивляться. І кожних 3 години вони ходять, роблять огляд. І далі собі в халупу залазять. Так само твій інсулін, він виходить, тому що в нього вже в клітинах підшлункової залози, він сформований, готовий, і 10% оцей пул виходить. І виходить такий момент, що ти якби маєш працювати, має постачати свій організм щось, але там нічого немає. І твій інсулін, він буде виходити в кращому випадку, а в гіршому випадку буде приносити тобі непотрібний результат. Збережу ефір, буду зберігати його. Ну, планую, якщо не виб'є його, на жаль. Тут я не можу нічого вчинити. Тому ця дівчинка, яка нас писала, це Кузьменко, хочу сказати одну річ, що підбирати харчування, яке потрібне, варто з перших показників свого аналізу. Блін, аналіз робити це так довго, а які аналізи треба? Я не знаю, до лікарки треба стояти тепер в черзі, в нас медицина помінялась. Мені все рівно, що у вас там помінялось. Якщо ви хочете прийти реально конкретно, тому що люди, от, які пишуть запитання, так, вони хочуть термінову відповідь, я їм відповідаю, вони потім мені пишуть, ну блін, я не можу, і багато відмазок. Це ваші внутрішні відмазки. І я маю свої відмазки, мені треба своїми відмазками боротися, а ваші відмазки – це ваші проблеми. Тому якщо ви хочете почати якісно, йдете, здаєте аналізи. Перше, запишіть собі загальний аналіз крові. Загальний. Він недорогий, якщо навіть робити в клініці, можна безкоштовно. Другий аналіз, що я рекомендую – холестерин. Але не просто його пряму форму, а зробити ще чи поганого, чи доброго холестерину. Він є такий вже важливий, тому краще зверніть увагу на два. Друге, що ми робимо? Ні, третє. Третє, ми здаємо показники сичі. Дивимось на кількість білку взагалі, її колір, можливо, потрібно додати більше води, можливо, менше. Взагалі слідкуйте завжди, якщо жовтуватий сильно колір, ну, можливо, вам не шкода свій організм. Якщо ви маєте не жовтий сильно колір, можете себе похлопати по спині, ви просто класна людина, слідкуєте за водним балансом. І не кожному, але рекомендую здати, особливо чоловікам, тестостерон. Подивитися, в якому стані, оскільки для молодих це не так грозить, але для старших, якщо особливо в них завищений холестерин, тобто ендокринна система може там плавати в такій каші. Краще подивитися на тестостерон. І
Рекомендація подивитись не на загальний тестостерон, похлопати себе при показнику 20, а зробити, знаєш, який? Зробити активний тестостерон, подивитись на нього і побачити хоча б 2-3 аналізи. Він не дешевий, розумієте? Фішка в тому, якщо ви хочете зробити конкретно якісну собі програму харчувань, вам потрібно заморочитись. Якщо ви не маєте досвіду по дієтології, де замірюється повністю ваш стан, де по фото оглядаються ваші, ну, по фото відносно, фото плюс заміри кістей, ви вимірюєте собі лімфатичну систему, саме їх забруднення, тому що отьоки, які формуються на ногах, на руках, вони можуть багато чого сказати про ваше харчування як мінімум. Якщо у вас з тим проблема, якщо у вас забруднена лімфатична система, якщо ендокринна система у вас просто пищить кожного дня і каже, блін, чувак, що ти зі мною робиш? Або там, тьотя, що ти зі мною робиш? Вам доведеться задуматись над тим, щоб зробити трансформацію не тільки певних продуктів, і ні в якому разі не очікувати голод, оскільки ваш організм, якщо у вас лімфа забита, якщо у вас є отьоки, своєрідні набряки, так, і ви ще будете зараз себе обмежувати в якомусь харчуванні, ви будете в психологічній ямі. А хто так витримає? Звісно, ви можете піти на проекти, там, п'ясочна сушка чи ще щось, відмовитись від певних продуктів, вивести воду, хоча лімфатична система, вона притягує цю воду, вона хоче її зберегти, щоб якось більш-менш циркулювати в вашому організмі, щоб розводити себе, тому що якщо ця вода буде виходити, можливо, навіть буде токсичний застій. Чому більшість людей, які худнуть, мають прищі? Про це ніхто не задумується, тому що, знаєш, я навіть не задумувався про це. Як тільки почав проходити сертифікацію на курси нутриціології, біохімії, в мене це просто перемикається. Прищі – це нормальне явище для людини, так? Це бувають люди, в яких, ну, справді там з дитинства є. А в більшості випадків це брудна лімфатична система, тому що це виведення токсинів з організму. Алергени працюють в нашому організмі, так? Це виведення отих токсинів, як то, що ти заводиш, воно кудись потім має виходити, особливо, якщо в тебе забруднена лімфа. Багато людей в клубі, учасників, вони кажуть, я кажу, дивись, прикольно, статистику проводимо, у нас з тобою чекпоінт. Що ми з тобою досягли? Пишемо перш так, скинув там 12 кілограм, супер, похлопали, так? Самопочуття, голоду не відчував, супер, похлопали, клас. Далі, наступне, що ми з ним зробили, так? Голоду не було, вагу скинув, головні болі пройшли, бомба, супер. А деякі люди ще помічають, знаєш що? Що в них зникають прищі різного характеру, в них зменшуються кісті, тобто лімфатична система очищається. Тому що це все пропрацьовується, враховується дієтологом. Тому, Кузьменко, будь ласка, якщо ти хочеш підійти серйозно до цієї справи, не треба зараз, це не реклама, не заходь до нас, тут не чекають всіх. В клубі ми трансформуємо тих людей, які готові. Ти просто візьми і прийди, здай собі аналізи, запитай лікаря, скажи лікарю, скажіть мені, будь ласка, що тут в мене не так? І тобі скаже, дивись, тебе тут, коротше, з гемоглобінчиком травли, так? Тебе от залізо взагалі, ну, відповідно, гемоглобін пав. Залізо там гуляє, тому що багато людей не їдять м'ясо, особливо вегетаріанці цікавить. Плюс може там бути якісь запальні процеси, можуть бути, тому що лімфа постійно давить. І в таких випадках він вам порекомендує певну дієту. І з тих компонентів, які порекомендує лікар, можете щось скласти. Якщо у вас немає грошей на дієтологію, а в кращому випадку, звісно, знайти собі або в інтернеті, або когось іншого, хоча б мінімальну дієтологію. Вони не коштують багато зараз. Від 500 гривень, та нормальна дієтологія, її можна використовувати майже 4,5 тижні. Нормальну дієтологію. В цей час ви своєрідно оздоровите організм, тому що це буде професійно для вас. З кількох кілограм можна висушитись при рості 178? Хлопче, дивись. Слово «висушитись» – ти можеш висушитись м'язами, а можеш висушитись жиром. Чим ти хочеш сушитись, так? Який показник в тебе зараз? Я просив тебе заміряти кісті рук і ніг. Якщо ти це зробиш, я тобі зможу дати якусь адекватну відповідь на твоє запитання. Тому що зараз ми будемо стріляти просто в небо і нікуди не попадемо. Одне, що я можу сказати, ріст 1,78 м, це класно, що в тебе так спрацював гормон росту, ти не є супервисокий і не є супермаленький, молодець. Але це не є показник. Для того, щоб сформувати якусь відповідь, напиши, будь ласка, те, що я прошу. Дякую. Так, третє запитання, значить, нас від FanIG. Що нам здає FanIG?
Чи стають легені сильнішими при тренуваннях? Тема легень і серця, вона дуже... і зразу, скільки потрібно робити повторень для маси? Два запитання. Ну, давай так, перше запитання зразу відповім, що твої легені, вони самі по собі сильні. Та мускулатура, яка працює з легенями твоїми, вона є в три рази, ну, два-три, як в кого, тому що деякі люди вже встигли його гробити. В 2-3 рази вона є сильнішою. В 2-3 рази. За твою мускулатуру, яка в тебе є скелетною, саме коли ти працюєш, тобто коли ти можеш її контролювати. Цією мускулатурою ти не можеш керувати, і вона в тебе є міцною. Тобто вона в тебе вже є розвинута. Що я хочу сказати? Тобто ти можеш бігти марафон в своєму стані, так, але ти цього не зробиш, тому що в тебе є нерозвинуті певні групи саме м'язевих волокон. Чи це окислюючі м'язеві волокна, так, чи гліколітичні м'язеві волокна. В тебе вони можуть бути нерозвинуті, тому в тебе може бути проблема з тим, що ти не побіжиш. Але твої легені, твоє серце, ми до того ще повернемося, бо є таке запитання, вони завжди готові до цього, розумієш? Що в атлета, який бігає 45 кілометрів, що в атлета, який бігає 100 кілометрів, що в атлета, який бігає 1 кілометр, серце одинакове, тому що воно розраховане на те, щоб Бог нам дав це серце, щоб ми могли в навіть супер-гіпернавантаженнях витримувати це навантаження. А от твої м'язи не завжди можуть просто витримати це. І нейронні зв'язки, які працюють, це такі аксони своєрідні, так? Уяви собі, що ти не тренований атлет, ти дрищ. От ти один раз піднімав сумку на базарі, так? А далі тобі все доставляли. Тобто один раз підняв, там трішки накачав собі дельту, так? І, ну, широчайші спини нехай буде. Все, в тебе ця група тільки підкачена. Тобто ти рахуєшся дрищом, і там, можливо, 2-3 аксони працюють з цією групою. Все. Аксони – це нервові закінчення, які працюють, скорочують твої м'язи. А є люди, які тренуються в залі роками. В них один аксон може тримати 160, ну, не 160, 130 в середньому, так? Є унікуми, які мають більше. Тобто керувати волокнами, 130 волокнами, уявляєш собі? В той час, як в тебе, може бути таке, що тільки один аксон працює з одним волокном. І отримати якийсь певний результат ти не зможеш, тому що твій організм реально слабкий. Але ні в якому разі це не серце і не легені. Слава Богу, така в нас от структура, що ми можемо це розвивати. Багато людей це показують на Олімпійських іграх. Є люди, які це люблять. Це спорт на витривалість, тому це інше поняття. Четверте запитання, значить, знову від FanIG. Скільки потрібно робити повторень для маси? Запитання бомбове. А ніскільки. Ти можеш зробити одне повторення, будеш мати масу. Можеш зробити 35 повторень, будеш мати масу. Ти можеш зробити і 50 повторень, будеш мати масу. Бо це не є основним критерієм для твоєї маси. Ти скажеш, ну блін, ну як? Атлети 90-х, 80-х нам постійно говорили, що кількість. Так, кількість, вона повинна бути меншою. Тобто ти можеш мати 3 повторку, 4 повторку. Закінчую. Дякую, дякую, Маша, за те, що ви турбуєтесь. У мене ще декілька запитань, тоді буду завершувати. Є різні повторки. Тобто, якщо ти працюєш в системі, наприклад, ексцентрики, ти можеш працювати і 15, 16, 17 повторень. І нічого тут в тебе не буде змінено з тим, що ти працюєш, наприклад, з 3 повтореннями. Я знаю людей, які працювали, як то кажуть, на базу. Так? Вони працювали з великими групами м'язів, з великими вагами. І знаю людей, які паралельно працювали, наприклад, навіть на статодинаміці. І вони отримували свій результат. Просто одне, що в них було схоже, вони отримували стрес. Організм, коли отримує стрес, от дивись, нехай буде повінь, так? Я зразу люблю проводити таку абстракцію. Повінь в тебе приходить в твій, от, твоє місто, зносить дах там в твоєму домі, і через деякий час, на наступний день, вона проходить. Тебе немає даху над головою, в принципі, повінь пройшла, але ти, як людина, яка задумується, яка хоче вирішити питання, зробити так, щоб в майбутньому такого не було, що зробиш? Ти укріпиш цей дах. Ти не даш йому більше зірватися навіть при такому самому рівні шторму. Ти навіть розрахуєш на більший рівень шторму. Так само твій організм. Отримавши певний стрес, виділяються певні гормони, анаболічні гормони. Тому що в нашому організмі є катаболічні, анаболічні процеси.
анаболічні процеси, які працюють кожного, можна сказати, дня в нашому організмі, ну, що проходить оновлення. І є катаболічні процеси. От коли ти потренувався, в тебе виділяється певний стрес, і організм в разі присутності певних компонентів, а це їжа в першу чергу, друге – сон, третє – достатня кількість енергії, то знову ж таки їжа, просто дехто плутає їжу і енергію. І друге, точніше, четверте, вже буде стрес на твоєму тренуванні. Якщо ти ті чотири показники запустиш, ти будеш отримувати ріст м'язевих мас, тобто ріст м'язевої структури. Але, якщо ти будеш порушувати хоча б один з них, мені здається, що ти просто будеш буксувати, як більшість людей і любителів спортзалу. Чому любитель спортзалу відрізняється від людини, яка приходить туди працювати? От як їх зразу помітити? Любитель спортзалі працює 1,5-2 години, ходить з тим самим животиком вже 6-й місяць туди. Він є любитель, який думає, що йде якийсь прогрес оздоровлення організму. Так, є певний процес, що піднімається тиск, капілярчики наповнюються кров'ю, тобто клітини, які, кажуть, були в далеких селах, починають кормитися. Але жирозпалення, процесу росту м'язевої тканини немає. Такі люди отримують тільки кепські відчуття і падіння самооцінки. Скільки людей, яких от ми знаємо, які починали трансформувати своє тіло, чи вони були жирними, чи худими, вони хотіли змінитись. Але якщо ти перших 2 місяці не бачиш якогось прогресу, це в кращому випадку. Ти здаєшся. Згадай от свої старти, свої падіння. Я розумію, що є люди, які тут фанатично займаються, тобто в мене аудиторія тут різноманітна. Я говорю до тих, хто відчував цю біль падіння. Ви от зробили крок, впали, і не хочеться більше починати, тому що марно потрачений час, навіщо далі щось робити? Щоб цього не було, почніть, будь ласка, робити структуру. 4 фактори. Сон, їжа, сон. Я думаю, що навіть на один з факторів ми поставимо оцю енергію, так? Але зверни, будь ласка, увагу, що не тільки глюкоза з твоїх солодощів, так, чи з інших джерел, а нормальна глюкоза. Багато людей беруть енергію, вони кажуть, я з'їм шоколадку, там купа енергії. Це те саме, що в машину, яка їздить на 98-му, заливати дизель. Чи довго ти протягнеш? Ну, не знаю. Тобто енергія потрібна, але чиста. Що таке чиста енергія для організму? Це нормальні, довгі, складні вуглеводи. Не хочу говорити, але навіть для людей, які лінуються їсти рис чи гречку, чи, можливо, вівсяну крупу, для них є варіант макарони твердих сортів. Але ці макарони, вони мають трішки ефект поганого перетравлення в більшості організмів. Тому, якщо ти не знаєш засвоєння свого організму, багато людей кажуть, я їм 100 грам білка. 100 грам білка. Я отримую прогрес, я кажу. А ти запитай свого кишечника. А люди такі, не поняв, як це так запитати свого кишечника. Я кажу, чи він засвоює їх, чи він зробить впитування оцих амінокислот, до яких розбирається камінчики, тому що організм він спочатку все розбирає, а потім вже збирає в організмі по певному циклу. Пентозофосфатний шлях, цикл Кребса, це все йде оновлення своєрідне в певних процесах. Організм має підготовлений процес, але він ні в якому разі тобі ціле яйце не засвоїть, чувак. Ні, такого не буде. Він тобі розбере. Але чи твій організм зможе засвоїти це? Тому що, якщо ти до того жер всякого там некорисного, ну, кожен з нас грішив в тому плані, ми їмо різну туфту, а потім хочемо від свого кишечника максимальне засвоєння продуктів. Максимальне засвоєння продуктів хочемо вже наступний день після того, як ми поїли чіпси чи якусь таку смакоту, яка руйнує наші рецептори, яка блокує наші рецептори, як мінімум. Як максимум створює певні бляшки, особливо це стосується пальмового масла, яке може в прямому значенні прилипати, вбудувати такі комки на кишечнику. І тоді мені людина пише, я от вчора вів поганий стиль життя, а сьогодні хороший. Я їм 100 грам протеїну. Я кажу, в якому ти виді їсиш? Ну, я їм курку, я їм яйця. Така щаслива людина, я купив свій протеїн, Optimum Nutrition чи ще якогось бренду дорогого. Але він може просто піти з ним в туалет на наступний день. Він може не засвоїти з нього організмі.
І саме тому я рекомендував Кузьменко, яка задавала запитання, піти спочатку здати аналіз, тому що в холосту подивитись, що твій організм взагалі, як він продукує щось, як він працює. На завищеному холестерині, особливо в критичних нормах, коли я бачу жердяй, кілограм 150 бігає на біговій доріжці, я думаю, чувак, ти маєш запасні коліна чи що? Бувай, Маша. О, привіт. Дивись, ну, відповідаю на запитання клієнтів, бо не збиралось багатенько, а не мав часу відповідати, сьогодні неділя. Ось так. Ти як, що в тебе новенького? І от жердяйко, 150 кілограм, біжить на тій біговій доріжці. Я думаю, чи то доріжка перша зламається, чи його коліна зламається, ти того не знаєш. І ти хочеш підійти, допомогти людині, але в мене є принцип. Я не люблю допомагати людям, які не запитують, тому що є певний принцип в голові, так? Не просять, не допомагай. Але все рівно хочеться піти, запитати, чому комфортно, чи вони болять коліна. Знаєш, якось так тендітно підійти і якось допомогти цій людині. Тому що він так подивиться, скаже, ну, мені так порадили, я це ж роблю руками, мені так подобається, мені комфортно. Як коліна? Ну, нормально коліна. Ну, деколи скриплять, болять, але це ж не від бігу, тому що я бігаю на біговій доріжці з вагою 150 кілограм. Кажу, ні, чувак, ні, це не від того. Це просто тому, що ти зуби забув почистити. Тому такі теми бувають різні. Ай, трішки зайшов заглибоко. П'яте запитання в нас. Я можу тренувати на велотренажері, розробити... тренуваннями на велотренажері розробити серце. Power L написав нам. Серце розробити, ну, як його розробиш? Давайте так. Серце – це орган, який має м'язеву тканину, якою ми не можемо керувати. Нещодавні дослідження 2016 року, чи це канадські були, чи я вже не пам'ятаю точно хто, тому що в мене тих досліджень зараз в голові, коли вивчають на сертифікацію біохімії, це просто треш в голові зараз. Я не пригадаю. Ну, я довіряю цим дослідженням, можете послухати. Це чіткі дослідження, які показують, що наше серце може витримати навантаження атлета, бігуна, який займається руками. Ти скажеш, ну я ж ніколи його не тренував, як так? З самого народження твоє серце, воно є дуже сильним. Моє серце, будь-якої людини. Я не говорю в момент, коли в нас можуть бути проблеми з серцем, коли ми можемо мати якісь там вроджені деформації. Так? Я говорю про здорове серце. Якщо людина має здорове серце, воно є сильним і може витримувати навантаження атлета. Атлет починає тренуватися для того, щоб зробити свої митохондрії, перевести на певний лад. Що таке витривалість? Що таке сила? Ми знаємо, що є окислюючі м'язові волокна, тобто ті, які допомагають, от це червоне м'ясо, так, яке допомагає от окисленню кисню, тобто це процес, в якому виводиться там СО2. Коли ти видихаєш СО2, поглинаєш кисень, він окислюється, глюкоза окислюється з допомогою кисню. Тобто це є м'язи, які працюють, дають тобі постійну енергію. Але якщо ти тільки проходиш аеробний поріг, а що таке аеробний поріг? От коли ти біжиш, а потім, не можеш бігти, починає пекти нога. От в ногах пече, там, наприклад, квадри починають пекти, та, або ікра. І ти кажеш, я не можу вже бігти. Але ж до того біг. Просто ти збільшує трішки швидкість, і в тебе вже немає сили. Чому? От тому що включається анаеробне навантаження. Було аеробне, коли ти працював з окислюючими м'язовими волокнами. А вімкнулося анаеробне. І ти працюєш в своєрідному лактаті. А лактат – це така от кислота. Уяви собі, що ти на рану постійно лиєш собі перекись водню. От ти лиєш собі на рану перекись водню. Приємно буде? Ні, ти захочеш швидко забрати це, тому що тебе, от маєш велику рану 2 см, лий туди перекись водню. Це ти довго не витримаєш, який би ти не був сильно психологічний. Так само в організмі лактат піднімається настільки, тобто виходить, він не може виходити прямо в кров, тому що тоді би змінювалася кислотність крові. А кислотність крові, якщо не помиляюсь, 7 pH 7,5. Якщо б була зміна в більшу сторону, тоді би ти міг просто вмерти, знаєш. І виводяться, якщо я не помиляюсь, іони. І вони виводяться в кров і там утилізовуються. Тобто ти отримуєш відповідну енергію. Але до чого я це все веду?
залежно, як ти тренуєшся, ти це розвиваєш. Є багато людей, які кажуть, я хочу тренуватись на масу, але вони крутять велосипед без аеробного порогу, тобто внизу нього приблизно 2 години. Ти питаєш, а яку ти хочеш мати масу? Ну, як яку? Я кручу велосипед, я виснажуюсь, я хочу там, щоб у мене були гарні квадри, тому що вони ж працюють. Я кажу, так, те, що вони працюють в аеробному режимі, будуть працювати в анаеробному режимі, це дві різні речі. Тому що окислюючі волокна, вони не мають такої сильної гіпертрофії. Подивися на людей, які бігають, бігунів професійних, які мають марафонські забіги. Дрищ дрищом, м'язів великих в них немає, але вони сильні. Вони знають свій аеробний поріг, вони його збільшують, і вони мають сильну витривалість. Оце і є витривалість. Але в тих всіх людей є однакове серце. В мене, в нього, ну якщо ми маємо мову про здорове серце, в тебе, серце ж однаково працює. Просто в них є об'ємність аеробного порогу вища. Тому ти, якщо почнеш бігати з чемпіоном світу по марафону, ну це навіть смішно, тобто можеш подумати, от серце у вас однакове, так? Але ти програєш йому в суху в 5 раз. Ну, може в 6. Приблизно. І не тому, що він класний, тому що в нього серце більше, тому що в нього більше саме окислюючих, анаеробний поріг високий, і він може собі дозволити бігти без своєрідної задишки, постачати, він знає певні техніки дихання, постачати кисень в організм тактично, навіть на підйомах. І він тебе порве в суху. Але це не залежить від серця. Вау, класно, правда? Для мене це раніше був теж секрет. Нещодавно тільки почав за все розминати, дивитися. І розумію просто, для розігріву кардіо прикольне. Але далі, якщо ти маєш цілі марафонського бігу чи на велопрогулянках бути, так, перемагати на велосипедних змаганнях якихось, тоді ти можеш це робити. Якщо в тебе немає таких цілей, хочеш набрати масу, ну, чувак, зліз, 2 години не крутити і велосипед. Вибачте, зараз прийду в чат. Братику, психологію вивчаєш. Раніше вивчав психологію. З психологами створили групу «Чати знову про», яка зараз просувається тренерами, слава Богу, там багато трансформацій людей, знаєш, ті люди, які десь мали застій повний, вони просто змінюються з допомогою одної маленької гри. Ну, звісно, там ще коуч з ними працює, але не розумію просто, до чого запитання було, але запитання прикольне. Привіт, Андрес, привіт, Гсейнова, привіт всім. Переходимо до наступного запитання тоді. Всіма привітався. Скільки можна їсти протеїну? 19 років, 65 кілограм. Де? Ну, знову ж таки, запитання в нікуди. То, що тобі 19 років, 65 кілограм, не показує, який в тебе... Ну, яке тебе сприйняття кишечником протеїну? Тобто, скільки ти можеш засвоїти, так? Якщо ти бачиш підвищення білку в організмі, тоді ти можеш сказати, я останній тиждень їв по 100 грам в день. У мене після аналізів виявили підвищення білку. Тоді, значить, я їм протеїну забагато. Правильно? Правильно, тоді ти можеш аналогічно піти, от все тактично, структуризовано, зрозуміти. В мене його надлишок, ну це 100 грам, звісно, це так абстрактно трішки, так? Їсть людина 300 грам, але ніколи не здає аналізи. І вона думає, що кожен грам засвоюється, вона рахує все педантично, тому що в неї там 100 кілограм, вона мусить їсти стільки-то, стільки-то. Якщо ти не знаєш, скільки твій організм здатний сприйняти, ти не можеш чітко розрахувати, на жаль. Яким би ти не був професором, професіоналом і тому подібним, тільки твоя кров може показати цей показник. Протеїн, який можна рекомендувати, який є статистично затверджений, який рекомендують не тільки лише дієтологи, а тепер вже, як то кажуть, нутриціологи офіційно, тому що вони вже є людьми. Ну, що таке людьми? Тому що в 2018 році цього року їх зафіксували як не шарлатанів. Уявляєш собі? Нутриціологи тепер. В Іспанії це вже роками, це вже навіть спеціальна професія є, а в Україні лише недавно тільки прийняли, що Україна, Росія, ще якісь країни прийняли, що це нормально, що люди, які вивчаються нутриціолога, мають право допомагати людям, бо раніше такого не було. Привіт, посвітити, як правильно питатися. Рекомендація по правильному харчуванні – це двояко.
Тому що я можу сказати, корисно їсти гречку, корисно їсти салат, корисно їсти яйця. Ви скажете, корисно їсти, значить, гречку, салат, яйця. Супер. Один день їм яйця, другий день їм салат, третій день їм гречку. Тобто ви можете взяти ті слова, перекрутити і зробити по-своєму, а це вже не буде корисне харчування, тому що моноїда буде приносити вам що? Правильно. Дискомфорт, гормон стресу буде підніматись вище плінтуса, якщо у вас ще є домашній стрес. Тоді прощай нормальне життя. Якщо ви хочете нормально харчуватися, ви повинні врахувати ті показники. На початку трансляції я все чітко розповів, як зробити. Або піти здати самостійно, подивитись аналізи, проконсультуватися з лікарем, можливо, якийсь продукт він вам порекомендує. Або направитись в свою сторону погляд до дієтолога. Це не дорого, це коштує буквально 500 гривень за півтора місяці. Ви деколи на каву спускаєте більше або на ще щось. Якщо ви хочете реально функціоновано, так тактично підійти, зберегти здоров'я в першу чергу, тому рекомендую звернутись. Я не рекомендую звертатись до нашого дієтолога. Ви можете звернутися до будь-якого. Зараз дієтологів валом. Просто перевірте людину, якщо вона має певні кейси, результати їх клієнтів. Звертайтесь до них і все. І ви будете мати чітку, структуризовану, гарну програму харчування. Це буде на совісті кожного дієтолога, навіть якщо він вам буде брехати. Але в більшості випадків, якщо вони мають результати власних клієнтів, ті клієнти пишуть, що вони без голоду це робили, я можу лише таким людям поплескати. З протеїном розібралися, значить, горить апетит, як тільки обмежую себе в чіпсах та в солодощах. В кого ще така ситуація? В кого є ситуація, що він от чіпси і солодкі не може випнути свого життя? Є тут такі в нас любителі? Людина, яка написала, як тут запитання від Анни. Не зовсім розумію, що таке горить апетит, але я розумію одне, що людина відчуває певний дискомфорт, як тільки припиняє споживати солодощі та чіпси. Перший показник, на який звертає дієтолог нашого клубу, це те, чи людина нормально споживає продукти. Тобто, який у вас є шлейф? Що таке шлейф? Тобто, раніше, як ви харчувалися? Які продукти мали перевагу? Які продукти мали перевагу у вашому харчуванні? Якщо це були продукти саме такого походження, солодощі, чіпси, можливо, у вас формувалась маленька залежність. Тому що зараз, теж нещодавно, 2015 рік, було виявлено, що чіпси мають глютамат натрію. І це є своєрідний наркотик. Тобто, ви підсіли на голку. Ви, Анна, підсіли на голочку, як і більшість з нас з вами, хто дивиться зараз цю трансляцію. Ми на голочці в чіпсових компаніях. Ми так хочемо тут чіпсу з крабами чи там з беконом. Ми коли згадуємо про це, в нас мозок пищить. Реально, він кричить. Я от зараз говорю з вами, і я думаю, блін, оце би я рубанув зараз таку пачку XXL, да? Але це глютамат натрію. Він зараз порівнюється, знаєте, до якого наркотику? От вгадайте, не вгадаєте, до нікотину. Тобто, палите, їсте чіпси в великих кількостях, навіть достатньо пачки в тиждень. Тому що цей шлейф не буде проходити так швидко. Ви з'їдаєте, наприклад, солодощі не просто печенько, а ви з'їдаєте солодощі там Спартак, якийсь ще торт такий, знаєте, соковитий, прожирений, такий, отакий жарка така жирова прослоєчка, потім там крем повинен бути, потім там ще шоколад повинен бути. Тобто не сама булка чи не саме от печиво сухе, а щось жиром. Так? Ми любимо, от наш мозок пищить, коли ми це чуємо, тому що це йде своєрідна реакція задоволення в нашому організмі. Багато людей до цього не відносяться серйозно, але якщо ти цього не контролюєш, значить тобою керують. Це говорить мій вчитель з біохімії. Я не говорю, що тобі має подобатись пальмове масло. Ти його в сухому виді просто з'їш і будеш блювати. Але тобі його туди підмішають. А це мастило, яке просто не буде сприйматись твоїм організмом, буде забивати твій кишечник, гасити твої рецептори. А гаснуть рецептори, значить менше засвоєння, смоктування їжі. І після того питати, скільки протеїну мені з'їсти, ну, як мінімум, безглуздо просто.
таким людям завжди хочу порекомендувати, щоб ви усвідомили, що є залежність. В кожного з нас є залежність. І якщо вам щось не подобається, наприклад, я так розумію, ви хочете себе обмежити, тому що маєте надлишкову вагу, Анна. Вам треба зробити крок і без голоду збудувати собі програму харчування, яка буде нести певну калорійність, доступну для вас, з певними показниками. Тому що якщо у вас брудна лімфатична система, ну відносно брудна, я так говорю грубо, так? Ви заполняєте багато набряків, у вас є своєрідне ожиріння, можливо, звичний холестерин, вам треба підійти до цього педантично. Ми інколи не жаліємо гроші на якусь фігню, але жаліємо на тест власних аналізів, там, чи дієтології, чи супроводу певних людей, які в цій ніші є експертами. З тим не бавтеся, будь ласка, прийдіть собі от додому, сядьте, 5 хвилин подумайте, що ви можете бути залежними. І це виправити можна двома варіантами. Зробити так, щоб організм цього не хотів, або тягнути на силі волі. Щоб організм цього не хотів, потрібно побудувати правильне харчування, яке буде насичувати ваш організм всіма потрібними показниками і глушити цей показник, це відчуття бажання солодощів та чіпсів. Це може зробити лише дієтолог, якщо ви будете робити це професійно. А другий варіант – тягнути на силі волі. Те, що ви не можете зробити, бо ви постійно зриваєтесь, Анна. Тут я можу побажати вам тільки терпіння. Друзяки, я вам дякую. Мені реально прикольна трансляція була. Сьогодні відкрив запитання, які мені були найбільш близькі до серця. Інші запитання буду теж поступово відкривати. Не хвилюйтеся, ви мені пишіть у дірект, як ви писали. Я просто вам відповім, як завжди, стандартно, що на наступній трансляції ваші відповідь, питання прийняте, я на наступній трансляції її розгорну. Якщо вам сподобалась трансляція, будь ласка, пальці вгору, мені буде приємно, я буду знати, що є фідбек, є люди, які це цінять, є люди, яким цікавий контент. Я думаю, що такого контенту повинно бути більше, не лише від мене. Є багато людей, які його знають, але вони не хочуть ним ділитися. Можливо, саме тому, що ми десь їх не підтримуємо цьому. Чим більше буде цієї інформації, тим більше людей зможуть і оздоровити своє тіло безпечно, і допомогти собі. Не просто допомогти пігулками, а реально допомогти собі натурально зробити бажане тіло. Якщо вам сподобалось, ставте палець вгору, отримую ваш фідбек. Для мене це буде дуже-дуже цінно. Низький уклін всім, хто дивиться. Я знову ж таки наголошую, у мене одна з самих прикольних фітнес-аудиторій, тому що як тільки я якийсь пост роблю в сторіс, там зразу починається якась дискусія, або, можливо, я не всі відповідаю, так? Ну, тобто я розумію, що не всім зможу відповісти, але мені подобається, як ви реагуєте, як ви включені в натуральний фітнес, тому що я хочу його просувати в маси, мені це подобається. Дякую, хто приходив, дякую, хто пішов, тому що ви всі класні. Ну, я розумію, кожного свої справи, як тільки буде можливість, як тільки буде якесь запитання, пишіть його в дірек, на наступних трансляціях і відкрию, а на турашку пішов пробувати спати. Па-па!